слухати Слово Господнє. Я буду читати на початок, це з Євангелії від Матвія. Брат пастор вже читав з 5 голови, а я буду з 15 голови читати. І в основу своєї короткої проповіді я буду читати 15 голови, 28 віршик, слова Ісуса Христа. Він говорив до жінки: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». Слава нашому Господу! Багато людей ходило за Ісусом Христом. Багато людей слухало Слово Господнє. Багато людей робило, бачило чуда, які робив Ісус Христос. Ісус Христос ходив, Він навчав своїх учнів, Він розказував людям, які ходили за Ним. Ходили за Ісусом Христом також і фарисеї, люди, які не хотіли слухати Слова, вони не прагнули Слова від Бога. Вони ходили і шукали, як погубити Ісуса. І вони ходили, шукали зачіпки. Такі люди теж були в цих великих натовпах. Багато людей, і учні Ісуса Христа, яких Він вибрав, яких Він навчав, вони шукали більше науки, вони питалися, вони давали запитання. І переходячи з одного краю в інший край, Ісус навчав їх, і Ісус докоряв багато, а переважно цим самим фарисеям, книжникам, вчителям закону, тому що вони мали до нього багато питань. Вони мали до нього: чому так, а не так, а в законі написано так, а наші прадіди сказали отак. І Ісус їм завжди говорив на їхні питання, що каже: ви тримаєтеся земного, ви хочете так, як по земному, каже, ви устами шануєте, а серце ваше далеко від мене, від Бога. Каже, що ви не є для, не шукаєте Божого царства, ви шукаєте вигоди собі. І це так було. І переходячи цими краями, Ісус Христос разом з своїми учнями, я думаю, що вже було зверх цього всього. Він хотів відійти від цього народу, відлучитися. Ісус йде в сторони Тирські і Сидонські. Це сторони, де жили люди, які не належали до ізраїльського народу. Ці люди, цей народ, вони не знали живого Бога, вони не служили живому Богу. Це були поганський народ, які служили своїм богам, поклонялися своїм ідолам. Вони мали все своє. І чомусь Ісус зайшов в цей край. Я думаю, що вже, мабуть, щоб для того, щоб більше пробути з учениками своїми, щоб більше їм може їх навчити, щоб більше може їм розказати, пробути разом в такій спільноті, відійти від цих людей, які завжди їм щось перешкоджали їм в служінні, давали якісь такі запитання. Відійти від цього і пробути разом. Часом так само і нам, як віруючим людям, потрібно відійти трошки від цього світу, відійти від цих турбот, цього земного, і війти в цей край, війти в цю другу сторону, пробути самим з Господом на самоті, розказати Йому, поділитися з Ним, пробути з Ним, тому що Він хоче, щоб ми пробули з Ним. І Ісус Христос, я буду читати з 15 голови, з 21 вірша, цю історію. І вийшовши звідси, Ісус відійшов у землі Тирській і Сидонській. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною,
Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить. Як я вже сказав, що Ісус хотів, я так думаю, що Він, мабуть, хотів пробути рано своїми учениками, в Марка написано, що Він зайшов в домівку, хотів пробути разом. Але і тут до Ісуса приходить людина. І тут Ісуса знаходить той, хто шукає Його. Нам здається, що коли ми ходимо, служимо Господу, Господь, Він дає для нас, Він працює для нас, Він допомагає нам, Він благословляє нас. І це добре, що якщо так для нас добре, Господь також, Він допомагає всім людям. Він всім допомагає. Ну, але нам так здається часами. Так здається. Ну, так буває в нас. Ісус, Він війшов в ці краї для того, я думаю, щоб Він допоміг цій жінці, яка зустріла Його. Як я сказав, цей край був поганський край. Вони не знали Бога, вони не служили живому Богу, вони поклонялися ідолам. Але і там була людина, яка шукала живого Бога. Там була людина, там була ця жінка, яка мала потребу. Мабуть, вона втратила багато грошей, мабуть, вона втратила багато свого майна для того, щоб вилікувати свою доньку. Не написано імені її, не написано імені її доньки, але це не говорить саме головне. Це говорить за те, що Ісус, Він прийшов в цей край в потрібний час. Він прийшов в цей край. Він війшов туди з учнями своїми. І ця жінка, хтось її сказав про нього. Тому що вона не прийшла і не питалася його, чи ти є учитель, чи ти є син Божий, чи ти є син Давидів, так як тут написано, чи ти є Господь. Ні, вона не питалася, вона прийшла і гучним голосом, вона говорила голосно, вона просила, наполегливо, так, вперто, тому що в неї була нужда, в неї була потреба. Вона прийшла перед Господа і вона просила Господа. Ісус, Він війшов в цей край в цей час, коли для цієї жінки була потрібна допомога. Він також прийшов зі своїми учнями, і Він показує їм віру людини, яка не є з ізраїльського народу. Тому що учні Ісуса Христа, які ходили за Ним, вони знали і твердо в це вірили, що Ісус, Він прийшов для ізраїльського народу. Вони в це вірили. І тільки для ізраїльського народу. Але тут щось стається друге. Ця жінка просить, вона наполеглива в своїй просьбі, вона невідступна в своїй просьбі. Ісус мовчить. Ісус не говорить нічого. І що ми бачимо? Ми читаємо далі. А Він їй не казав ані слова. Тоді учні Його, підійшовши, благали Його і казали, відпусти її, бо кричить услід за нами. Ми бачимо тут, Ісус нічого не робить. А це навчання, а це проходить навчання учнів цей час. Він показує своїм учням наполегливу віру. Він показує нас таку сильну віру, яку має ця жінка. Часами для нас, брати і сестри, для мене, я не знаю за вас, таке бувало в мене. От щось треба, прошу, молюся. І відходить якийсь період часу, і воно так відходить помаленьку на другий план. Вже кілька разів так замічав за собою. Потім знов згадуєш то, і воно знов входить в повсякденну молитву. Але чомусь воно так є в нас. Не знаю чого.
Просьба, вона відходить завжди. Якщо ми не дістаємо відповіді за короткий період часу, наша просьба, вона потихеньку і починає втухати. Та це багаття, цей вогонь, коли розпалити його, він горить дуже гарно, дуже багато, дуже велико, але потихеньку згорають ті дрова, цей вогонь гасне. Так само наша віра чомусь. Але в цієї жінки віра вона не гасла. Вона, я думаю, ще більше горіла, тому що вона вже ходила кругом. Я вірю, я думаю, що вона вже була кругом зі своєю донькою. Вона хотіла, щоб Ісус її оздоровив. Хтось сказав їй про це, що цей чоловік, він має силу на ісцілення, на оздоровлення, має силу на вигнання демонів. І вона прийшла до нього. Вона прийшла раді цього. Навіть коли він мовчав, вона не відступала. Учні почали говорити, і вони казали один до одного, казали Ісусові, зроби щось, відпусти її, бо кричить усі за нами. І що ми бачимо? А він відповів і сказав, я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого. А вона, підійшовши, вклонилась йому та й сказала, Господи, допоможи мені. А він відповів і сказав, не годиться кидати хліб, взяти хліб у дітей та кинути щенятам. Вона ж відповіла, так, Господи, але і щенята їдять ті крихти, що спадають із столу їхніх панів. Дорогі брати і сестри, з цих прочитаних пару віршів ми бачимо, яка віра в цієї жінки. То, що ми ще говорили, а ми вже побачили з прочитаного. Уявіть собі, ми прийшли до когось просити щось, і замість того, щоб нам дати відповідь на нашу просьбу, спочатку нами ігнорують, не говорять до нас, а пізніше починають говорити до нас, що як я тобі можу це дати? Ти не є мій брат, ти не мій родич, ти не з мого села, ти не з мого міста, ми не з однієї церкви. Ну, ти не підходиш ні в які категорії. Що ми робимо? Ми, мабуть, розвертаємося і йдемо. Шукаємо десь в другому місці. Я думаю, у цієї жінки були такі випадки. Були такі випадки, що їй не могли допомогти ніхто. Не тільки за того, що вона, може, не мала чим заплатити, або не мала якоїсь громадянства в тій країні чи в другій. Ні. Може, щось інакше перескажало її. Але в цьому випадку вона не відступила. Вона не відступає від цього слова. Господь її об'ясняє, що я не прийшов, я прийшов до дому Ізраїлового, до вибраних загубших овечок дому Ізраїлового. І учні це усвідомлюють, вони знають, що Ісус прийшов до дому Ізраїлового. Вони це підтверджують. І вони чують слово Господнє, що Господь говорить. Я думаю, в цей час учні Ісуса Христа були розчаровані, може не розчаровані слово, а розгублені відповіддю самого Ісуса Христа. Тому що вони побачили, що Він не дає її на те, що вона просить. В той час, коли він ходив там в Ізраїлі, цими місцями він виганяв демонів, він ісціляв, він давав здоров'я. А тут приходить до нього жінка, кричить, кричаща, яка кричить, і просить в нього, Господи, сину Давидів, змилуйся наді мною. Вона просить в нього, вона знає, що Господь дасть її то, що вона просить в нього.
Вона знає, вона невідступно просить. Віра її є сильною. І ще більше стає, коли Ісус починає говорити до неї. І вона говорить до Ісуса Христа, вона дає відповідь. Вона ж відказала: «Так, Господи, але і щенята їдять ті крихти, що спадають зо столу їх панів». Дорогі брати і сестри, це слово відкрив Господь її. Він показав її, що як вона мала сказати. Я думаю так, не написано в цьому місці, але я думаю так, що Господь відкрив її це слово сам, показуючи своїм учням, цим, яких він навчав, що він прийшов не тільки до дому ізраїльського, він прийшов до всіх, Він прийшов, щоб кожного спасти, хто прийме його, дати життя вічне. Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». Тієї години дочка її одужала. Я прочитав ті слова, з яких я починав, що Господь їй сказав, що яка в неї віра. Господь показав, він показав своїм учням в цей час, яка велика віра може бути в людини. Що вона не є така, як це гірчичне зерно. Вона є, напевно, більша була в цей час, в цієї жінки. Вона могла переставляти гори в цей час. Дорогі брати і сестри, не падаймо в відчай. Не падаймо в відчай. Господь, він дає відповідь. Він тільки чекає, щоб ми прийшли до нього. Щоб ми прийшли і стояли в своїй потребі, в своїй нужді, твердо перед його лицем. Щоб ми не були, як це листя, яке коливається, чи ця хвиля, яка йде до берега, вона приходить і розбивається. Але твердо стояли, просили його, і він дасть відповідь свою своєчасно. Він не забариться. Він не забариться. Ця жінка не відійшла від нього. Не відійшла. Він сказав, що не годиться дати, взяти від дітей і дати щенятам. Не годиться. І це в ізраїльському народі це є дуже низько. Дуже низько. Вони, ізраїльтяни, вони собак і свиней прирівнювали до одного. Вони не вважали собак за тварин таких домашніх, як тут ми, знаєте, мають в хатах. Ні, це так не було. І він прирівняв. Але вона, ця людина з цього халдейського народу, вона повірила, що її Господь дасть. Що він, навіть якщо і так, але все рівно вона получить. Будьмо тверді в нашій вірі.